На сході знову втрати. Двоє українських бійців підірвалися на вибухівці. Вибори до Бундестагу. У Німеччині підбивають підсумки голосування. Перемагають соціал-демократи. Бензину вдосталь. Водіїв бензовозів бракує. У Великій Британії колапс на заправках. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході України втрати. Двоє українських військових підірвалися на невідомому пристрої. Один загинув, ще один поранений. Він у лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом минулої доби ворог 6 разів порушив режим тиші. Неподалік Лебединського обстрілював позиції з гранатометів. Поблизу Мар'їнки та Нью-Йорка противник відкрив вогонь із гранатометів та кулеметів. На всі провокації українські оборонці відповідали вогнем. У Страсбурзі стартує осіння сесія ПАРЄ. Сьогодні вирішуватимуть, на які теми проводитимуть дебати. Серед запропонованих – переслідування Росії у корінних народів Криму. Цей запит був відправлений після нової хвилі обшуків, затримання і арештів кримських татар на тимчасово окупованому півострові. З-поміж іншого, ситуація в Афганістані, мігранти на кордонах Латвії, Литви і Польщі з Білоруссю та кіберзлочинність. У Криму стартували протиправні військові навчання окупаційних військ. Беруть участь майже 2000 російських військових. Задіють більше як 100 одиниць військової та спеціальної техніки. Тренування відбуватимуться у день та вночі протягом 3 діб. Підрозділи, зокрема, планують відпрацювати елементи нападу, вистимуть вогонь із танків, гаубиць та артилерії. Офіційний Київ засудив проведення незаконних навчань на українській території. Азербайджан готовий до нормалізації відносин з Вірменією, але лише на основі суворого дотримання норм міжнародного права. Про це йдеться у заяві МЗС Республіки через День пам'яті з нагоди першої річниці початку бойових дій на Карабасі. У Єревані та Баку відбуваються поминальні заходи. Нагадаю, внаслідок 44-денної війни торік Азербайджан відвоював більшу частину окупованого з 90-х Нагірного Карабаху. У цьому збройному конфлікті загинули понад 6 тисяч людей з обох боків. Сьогодні у Вірменії та Азербайджані полеглих вшанували хвилинами мовчання. У новому німецькому парламенті побільшає депутатів. Після виборів у Бундестазі засідатиме 735 членів проти 709 після голосування 2017 року. До нового складу увійдуть 7 партій. Найбільше мандатів отримують соціал-демократи. На другому місці – блок Ангели Меркель, християнсько-демократичного і християнсько-соціального союзів. Далі йдуть зелені – вільні демократії, альтернатива для Німеччини та ліві. Подробиці парламентських перегонів в матеріалі Тетяни Логунової. Цієї ночі політичний Берлін не спав. До ранку в штабах основних конкурентів, ездеків та християнських демократів. Аналізували дані екзитполів, слідкували за підрахунком голосів і заявляли про перемогу, кожен про свою. Те, що буде гаряче, стало зрозуміло одразу після закриття виборчих дільниць, коли німецькі соціологічні служби оприлюднили дані екзитполів. За результатами одного дослідження, з мінімальним відривом у 2% лідирували ездеки. Інший екзитпол визначив одразу 2 переможців. Соціал-демократи та ХДС-ХСС набрали порівну по 25%. Кандидати в канцлери від цих політичних сил синхронно заявили про перемогу. Мовляв, вони готові формувати новий уряд. Вже зараз можна сказати, що багато громадян Німеччини проголосували за соціал-демократів. Вони хочуть зміни уряду і хочуть, щоб новим канцлером країни став Олаф Шольц. Ми зробимо усе можливе, щоб сформувати уряд на чолі з християнськими демократами. Німеччині потрібна коаліція, яка модернізує країну. Хто отримає мандат на формування уряду – Олаф Шольц чи Армін Лашет – стане відомо після оголошення офіційних результатів виборів. А от з ким доведеться домовлятися – ездекам чи християнським демократам – вже зрозуміло. У парламент точно проходять зелені та ліберали. У них 14 і 11% відповідно. Буде у новому парламенті і ультраправа альтернатива для Німеччини, з якою ніхто справи мати не хоче. А от ліві поки поза коаліційною грою. Вони можуть і не подолати 5-відсотковий прохідний бар'єр.
Ми хотіли більшого, але ми не змогли цього досягти. Через власні помилки на початку кампанії, через мої помилки. Але ми тут і кажемо, цього разу нам не вистачило голосів для перемоги, але майбутнє за нами. Зелені та ліберали мають дещо спільне. Наші партії виступали проти статусу кво великої коаліції. Християнські демократи та ездеки, які входили до цього союзу, у сумі не покращили свій результат. Це означає, що німці хочуть змін. Країні потрібен новий старт. Шанси сформувати коаліцію з зеленими та лібералами наразі є і у соціал-демократів, і у ХДС, ХСС. Переговори розпочнуться одразу після оголошення офіційних результатів виборів. Цього разу підрахунок голосів може тривати трохи довше, адже майже половина з тих, хто взяв участь у виборах, голосували поштою. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу Інтер. Понад 3000 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 94 пацієнти померли, майже 1000 одужали. Найбільше інфікувань у Дніпропетровській, Чернівецькій та Львівській областях. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, що кількість хворих і надалі зростатиме, а пікове навантаження на лікарні очікується у листопаді. Вакцинувалися без вакцини. На Черкащині кіберполіція затримала лікарку, яка разом зі змовницею незаконно продавала сертифікати про щеплення від ковіду за 5 тисяч гривень. Медпрацівниця пропонувала охочим отримати сертифікат міжнародного зразка і вносила хибні відомості про вакцинацію у електронні реєстри. Через це медична довідка не відображалася у додатку «Дія», тож жінка власною печаткою завіряла псевдосертифікати. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі. В оселях правопорушниць та у кабінеті лікарки працівники поліції провели обшуки. Вилучено печатки, копії документів та медичних декларацій, банківські картки, мобільні телефони та оформлені ковід-сертифікати. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які скористалися послугами фігуранток. 9-річний Ігор Масійчук потребує нашої з вами допомоги. У хлопчика ганглонейробластома, злоякісна пухлина нервової системи. Допомогти дитині погодилися ізраїльські лікарі у клініці Шиба. Фахівці дають обнадійливі прогнози та грошей на лікування родині не вистачає. Марічка Мельник розкаже деталі. Хочу вчитись. Коли перший раз пройшов школу, мені це дуже сподобалось. Він мріє стати художником. Малюванням захоплювався ще змалечку. Та замість відвідувати школу і спілкуватися з однолітками, хлопець змушений навчатися дистанційно. А все почалося більше, ніж 2 роки тому. Не спадала температура та мучив біль у животі. Не могли поставити довгий час, десь там 1,5 чи 2 роки діагноз точний. От. І коли вже поставили, то це, звичайно, був для нас всіх такий удар. У Єгора злоякісна пухлина нервової системи. Хвороба прогресує надто швидко. Ми зараз пройшли цих 8 курсів хіміотерапії і потрібно лікування за кордоном. Тому що після 4 курсів лікування, після 4 хімій, було зменшення пухлини, зменшення. А після 8-ї немає... Допомогти хлопцеві згодилася ізраїльська клініка, що спеціалізується на пухлинних захворюваннях центральної нервової системи. Там погодилися зробити Єгору для початку комплексну діагностику, а якщо знадобиться, і трансплантацію кісткового мозку та імунотерапію. Дітські онкологи говорять про необхідності, можливої необхідності трансплантації кісткового мозку. Ця процедура дуже длительна, дуже серйозна, требуюча предварительной подготовки, нахождение малыша в стерильном боксе, потому что при подготовке к трансплантации костного мозга полностью подавляется продуцирование, полностью подавляется иммунитет. Операція коштує $450 000. Сума для родини не посильна. Лише щоб зробити дитині обстеження, необхідно $100 000. Частину з цієї суми сім'я вже зібрала за допомогою близьких та знайомих. Зібрали 15 000 тільки доларів. Тобто потрібно ще 85. Там лікарі нас чекають. Чекають нас вже прийняти. Родина сподівається на допомогу небайдужих і вірить, хлопчик обов'язково одужає. Марічка Мельник, В'ячеслав Фролов, новини телеканал Інтер.
Допомогти Ігорові можете і ви. Для хлопчика важлива кожна гривня, адже лікування вже розпочали. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. У столиці відбувся благодійний забіг. Гроші збирали для Інституту серцево-судинної хірургії на потреби дитячої медицини. Яку дистанцію долали благодійники та скільки вдалося зібрати, розкаже Кирило Воронко. Дистанції 2 кілометри, 5 та 10 долають люди різного віку. Забіг – благодійний. На зібрані кошти закуплять функціональні ліжка для дитячої реанімації Національного інституту імені Амосова. Тут щороку проводять близько 700 операцій малюкам із вадами серця. Ті ліжки, що у нас є, вони були отримані інститутом ще в якості гуманітарної допомоги 28 років тому. Головний лікар інституту також на біговій доріжці. 5 кілометрів. Як? Нормально. Звичайно, що треба такі забіги робити частіше. Загалом на старті близько 300 бігунів. Яку дистанцію будеш долати? 5 кілометрів знову. Я перший раз пробіг за 31 хвилину, а зараз хочу пробігти за 28 хвилин. Усе демократично. Не можеш бігти – йди пішки. Саме для цього створили ще один напрямок – скандинавська ходьба. Это совершенно новый вид спорта для нас, малоизвестный для людей, которые считают, что скандинавская ходьба – это только для возрастной категории людей, да, вот, или это реабилитация. Новый вид спорта стрімко набуває популярности навіть серед школярів. Взагалі, у мене викладач фізкультури Наталія Ярославівна проводить по вихідних скандинавську ходьбу. Я зараз у роки дуже мало гуляю, а скандинавська ходьба мені допомагає гуляти з друзями. Це як альтернатива бігу, ходити так само швидко і розвантаження суглобів. Бо я професійна спортсменка була і в мене болять суглоби. І бігати мені важко, а ходити мені дуже легко. Ну і я вивчила, щоб вчити ще й дітей. Взяти участь у забігу можна було з будь-якої точки світу. Деякі біжать онлайн, у нас є така опція, після карантину вона з'явилася у всіх. Самі біжать, де вони хочуть, можуть в іншому місці і отримують медальку після забігу. Учасники отримують нагороди поштою, утім серед бігунів і гості столиці. На літо зі багато друзів приїхала в гості. І заодно пробіжати, так. Познайомитися з новими людьми і заодно допомогти. Учасникам забігу навіть погода сприяла, тож змаганнями, здається, залишилися задоволені усі. Нам вдалося вже майже зібрати нашу ціль – це 500 000 гривень, які дозволять нам купити 3 таких суперфункціональних ліжка. Організатори кажуть, забіги заради здоров'я малечі мають стати національним проєктом, тож планують їх проводити щороку. Кирило Воронко, Дмитро Курченко, новини телеканалу «Інтер». Армія Ізраїлю ліквідувала 5 бойовиків Хамас. Цахал провів рейди на західному березі Йордану. Військові запевняють, усі ліквідовані були озброєними терористами. Однак перевіряють скаргу палестинця, який звинувачує їх у загибелі 16-річного сина. Окрім того, в одному з зіткнень тяжко поранені двоє ізраїльських вояків. Ці рейди стали найзапеклішими зіткненнями між Ізраїлем і Хамас після 11-денної війни у секторі Газа у травні. Грецький острів Крит сколихнув потужний землетрус. Багато будівель зазнали руйнувань. Під завалами опинилися кілька людей. Місцеві жителі розповідають, підземні поштовхи тривали кілька хвилин і відчулися на всій території острова. За попередніми оцінками, сила землетрусу сягала майже 6, а епіцентр розташувався за 80 кілометрів від міста Іракліон. Пасажирський потяг зійшов із рейку у США. 3 людини загинули та ще понад півсотні постраждали. Потяг курсував між Сіетлом і Чикаго. Під час аварії у ньому було 1,5 людей. До приїзду рятувальників і швидких допомогу постраждалим надавали жителі тамтешних населених пунктів. Що стало причиною аварії, з'ясовують. Мені пощастило, що я зміг схопитися за столика. Він закріплений до підлоги. Потяг нахилився десь на 45 градусів. І я подумав, що він за певний час має зупинитися. Та поїзд продовжував рух. Цієї миті я просто тримався за столика. Мої ноги теліпалися внизу, біля вікон, з яких летіли шибки. Мені не хочеться думати, що сталося б, якби я не зміг утриматися за той стіл.
У Туреччині знову вирують лісові пожежі. Горять одразу 8 осередків у кількох провінціях на півдні і заході країни, зокрема в Анталі, Стамбулі та Муглі. До гасіння залучили авіацію, усі осередки локалізували. Нагадаю, цього літа лісові пожежі завдали величезної шкоди Туреччині. У липні-серпні стихійне лихо охопило 30 провінцій. Полум'я упритул підібралося до готелів. На відомих курортах загинули 8 людей, близько 1000 постраждали. Причиною біди влада називає недбалість, а ще аномальну спеку. Аеропорт на Канарському острові Ла-Пальма відновлює роботу. Тиждень литовище стояло порожнім через виверження вулкану Кембрев'єха. Щоправда, вулкан досі активний, тож деякі авіакомпанії не наважуються відновити рейси. Виверження спричинило масштабні руйнування на острові, майже 500 знищених будинків та понад 200 гектарів спалених угідь. Завдяки тому, що евакуацію провели швидко, минулося без жертв. З нас сміються через парасольку, але якщо ми перестанемо її носити, будемо повністю у попелі. Знімемо окуляри, він потрапить в очі, а якщо маски, то до рота. Сподіваємось, що вулкан швидко згасне. У Лондоні дефіцит бензину. Через це деякі заправки зачинилися, інші запроваджують обмеження. На ЗС шикуються довжелезні черги. Автомобілісти усе через брак водіїв на бензовози та вантажівки, адже більшість із них іноземці. І Брекзіт суттєво ускладнив для них можливість працювати у Великій Британії. Криза у транспортних перевезеннях посилилася так, що загрожує порожніми полицями в супермаркетах. Уряд планує залучити до перевезення палива військових. Я тут уже близько години, чекаю можливості заправити машину. Вчора я стояв у черзі, хотів заправитися, але бензин закінчився. Сьогодні у мене ще й чверть бака. Я розраховую, ще десь півгодини потрібно чекати. Це дійсно неприємно. Я водій і без бензину, звичайно, нікуди не подінуся. Еммануель Макрон подав скаргу на папараці. Прокуратура порушила справу проти фотографа Тібо Деліфарда через вторгнення у приватне життя президента. Деліфард провів перед Єлисейським палацом виставку світлин французьких президентів на відпочинку. Серед них є і Макрон. З його зафільмували на гідроциклі у плавках та рятувальному жилеті. Фото зроблене торік. Це не перше протистояння Макрона з Деліфартом. 2017-го президент подав до суду на папараці за спробу сфотографувати його на відпочинку з дружиною Бриджит. Однак тоді на знак примирення Макрон позов відкликав. Помер засновник гурту «Статус Кво» Алан Ланкастер. Йому було 72 роки. У британському рок-гурті Алан співав і грав на бас-гітарі. «Статус Кво» заснував 59 років тому. Музиканти випустили 33 альбоми. Їхній загальний наклад перевищив 110 мільйонів копій. Гурт грав у стилі рок-н-рол із елементами ритм-енд-блюзу і бугі-вугі. А з 2005 року музиканти стали рекордсменами Великої Британії за кількістю синглів, які входили в офіційний чарт. Почути про те, як бути біженцем, трансгендером або ж геєм, можна в одній особливій бібліотеці Данії. У такому просторі власним досвідом діляться люди, що найчастіше страждають від упереджень соціуму. Про що розповідають? Далі в сюжеті. Нині, у часи численних інтернет-ресурсів, бібліотеки стають дедалі менш популярними. А як щодо людських книгозбірень? Куди можна прийти та почитати особливу книжку? Живу. Концепцію людської бібліотеки вигадали в Данії. У центрі Копенгагена відкрили простір, де книжкою може стати кожен охочий. Люблю приходити сюди, спілкуватися та обговорювати теми, які ми зазвичай не порушуємо на світських зустрічах. Тут є можливість ставити незручні запитання. Засновник людської бібліотеки Ронні запевняє, що читання тут насамперед розмова. У цій бібліотеці люди діляться життєвим досвідом. Книжками тут зазвичай стають ті, хто найбільше потерпає від упередженого ставлення. Інваліди, біженці, трансгендери або ВІЛ-інфіковані. Бібліотека людей – це шанс відкрити розмаїття вашого оточення. Тут ви можете кинути виклик власним стереотипам і неусвідомленим упередженням щодо певних відомостей у людях. Читання в цій незвичайній бібліотеці проходять як віч на віч, так і в групах. Позичити книжку для розмови можна на 30 хвилин. Живі книжки надзвичайно різні. Наприклад, Ібен розповідає про сексуальне насильство.
Звісно, мені ставлять багато однакових запитань, проте кожна розмова особлива і відрізняється від попередньої. Одна з цілей засновників простору – навчити людей не створювати суспільних бар'єрів та уникати дискримінації. Така бібліотека дозволяє людям побачити, що всі ми різні, але водночас у нас є багато спільного. Засновник бібліотеки Ронні прагне, щоб його ініціатива допомогла людям стати більш відкритими, а також усвідомити, що кожен має право бути іншим. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Новий чемпіон світу з боксу Олександр Усик повернувся додому в Україну, утім без поясів. Як зустрічали переможця та куди поділися нагороди? Дивіться. Близько другої ночі новий чемпіон світу за версіями IBF, WBO, WBA та IBO в суперважкій вазі Олександр Усик повернувся в Україну. У мене мислі домой попасть побыстрее домой, видеть своїх синовей, дочку, которые очень сильно переживали за меня. Утім, додому він прилетів без чемпіонських поясів. На них наносять імена, дату і місце бою. Обіцяє, щойно все буде готове, покаже їх шанувальникам. Я обязательно выставлю в своих социальных сетях, когда они приедут домой. Они уже скучают по Украине, так что они говорят: «Саня, забери нас». На Олександра чекали найближчі друзі. Кажуть, ані хвилини не сумнівалися у його перемозі. Когда уже был подписан контракт, у меня, честно говоря, даже и грамма сомнений не было, что он выиграет. Я смотрела бой, я была экспертом. И в студии мы прыгали от радости, обнимали друг друга. Если в какое-то дело вовлечен Саша Усик, то, что кажется нереальным, обязательно может быть реальным. Чемпіона зустрів і син першого тренера Усика, який, до речі, переміг на розігріві перед поєдинком із Джошуа. Серед іншого згадав і перші тренування боксера. Це Олександр прийшов к моєму отцу, виходить, стояв спаррінги з моїм братом. І отець сказав, якщо на вторую не прийде тренування, то все. Якщо прийде, то буде з нього результат. І він на вторую прийшов, і все. І так закрутилось, завертілось. Напередодні більшість глядачів та експерти ставили на перемогу британця. Утім, всі три судді віддали перемогу Олександру Усику. Тож він повернув в Україну пояси, які раніше належали Володимиру Кличку. Наступний бій Усика – це реванш з Джошуа. Утім, де відбудеться, поки що невідомо. Та за словами Олександра, він хотів би провести поєдинок в Україні на НСК «Олімпійський». Кирило Воронко, Василь Сініцин, новини, телеканал Інтер. У Каліфорнії провели змагання собак-серферів. Кубок серед чотирилапих екстремалів розіграли на хвилях біля пляжу Хантінгтон-Біч. У чемпіонаті взяли участь близько 50 собак. Ці змагання відомі у світі. Цьогоріч їх провели вже в 12-те. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.